буде, якщо раптом всі коти світу зникнуть? Ми не уявляємо життя без вусатих, їхнього зовнішнього різноманіття, особливої характерної поведінки і водночас таких несхожих темпераментів. Думаю, ви поділяєте мою думку. І природа також страждатиме, якщо раптом на нашій планеті не залишиться жодної кицьки. Котики, домашні та вуличні, можуть здаватися беззахисними. Вони люблять випрошувати лапкою їжу і одночасно робити сумні очі. Або жалібно нявкати, коли на них довго не звертають увагу. Тулитися до теплої батареї. Але, за словами Алана Бека, професора ветеринарної медицини та директора Центру зв'язку людини та тварини університету Перд'ю, коти тільки прикидаються. Вусаті відмінні хижаки з адаптивною мисливською поведінкою, які добре виживають на самоті. І саме тому наша планета сильно зміниться, якщо на ній не залишиться котиків. Вусаті стримують шкідників, вбивають мишей та щурів в коморах, на зерносховищах та виробництвах. В Індії коти – найголовніші охоронці зерна, яке постійно знищують гризуни. Іншими словами, цілком можливо, що без котиків у людей було б набагато менше їжі. За відсутності кицьок популяція шкідників швидко та різко зросте. Дослідження, проведене в 1997 році у Великобританії, продемонструвало, що звичайна домашня кішка приносить додому понад 11 мертвих тварин – мишей, птахів, жаб тощо – за півроку. Це означає, що 9 мільйонів британських кішок вбиває близько 200 мільйонів диких особин на рік. Натомість, відповідно до результатів дослідження вчених з Нової Зеландії 1979 року, коли вусаті майже зникли з невеликого місцевого острова, популяція щурів на ньому швидко збільшилася в 4 рази. Водночас, збільшення чисельності гризунів спричинить низку інших наслідків. Наприклад, на тому ж острові в Новій Зеландії екологи помітили, що зі збільшенням чисельності щурів популяція морських птахів, яйця яких поїдають гризуни, швидко скорочується. Якби кицьки зникли, чисельність птахів по всій планеті різко впала б, а популяція хижаків, які також полюють на гризунів, навпаки, зросла б. Однак, попри те, що кицьки таким сильним чином впливають на екосистему нашої планети, деякі країни зіткнулися з тим, що популяція цих чотирилапих збільшилася так, що тепер шкодить місцевим рідкісним видам. Наприклад, в Австралії вуличні та домашні кішки вбивають близько 390 мільйонів тварин на рік. Місцеві екологи вкрай стурбовані такими цифрами, тому закликають владу задуматися про контроль чисельності котиків. Гадаю, якщо раптом всі котики світу зникнуть, частина світла в серцях людей згасне, бо завдяки цим створінням ми вчимося добру, любові та милосердю. Чи не так, друзі? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.